20-ту річницю заснування спеціальності «Соціальна педагогіка» відсвяткували у Коломийському педагогічному коледжі. На урочистій події був присутній весь колектив – студенти та представники влади. Прийшли привітати свою альма-матер і випускники попередніх років. Важко уявити сучасне суспільство без соціальних працівників. Кваліфіковані спеціалісти завжди потрібні для роботи в установах та закладах соціально-педагогічного спрямування. За час існування спеціальності заклад підготував близько 400 фахівців. Вони успішно працюють на посадах соціальних педагогів у школах та педагогічних установах. Є серед них і науковці вищої школи, керівники управлінської ланки, працівники органів державної влади. Хочу сказати, що соціальний педагог – це дуже важлива професія, і дуже важливо, щоб люди розуміли і відрізняли психолога і соціального педагога, і особливо соціального працівника. Це є різні абсолютно речі. Навчання у Коломийському педагогічному коледжі на цій спеціальності – це не просто було навчання, а це було такою, можливо, не великою, але дуже змістовною сторінкою в моєму житті. Мені, як випускнику цього навчального закладу, особливо приємно бути сьогодні. Потреба в цих кадрах однозначно велика, високо кваліфіковані кадри нам на даному етапі просто вкрай необхідні. Присутні в залі першокурсники захоплено слухали колишніх студентів коледжу, для яких соціальна педагогіка стала покликанням. Анастасія Шпирко успішно опановує дану професію, з якою визначилася ще в шкільні роки. Вирішила стати соціальним педагогом, оскільки мені подобається праця з людьми, мені подобається взагалі спілкуватися з людьми, працювати з людьми, допомагати насамперед людям. І тому я вибрала таку професію, як соціальна педагогіка. Готують майбутніх фахівців висококваліфіковані викладачі. Їхній стиль роботи характеризується академічністю, науковістю, застосуванням активних форм і методів. Вони намагаються створити всі умови для формування професійного інтересу. Навчання наших студентів у коледжі я вважаю надзвичайно цікавим. Чому? Тому що вони паралельно із навчанням проходять практику в педагогічних і соціальних установах. Це центр зайнятості, благодійний фонд «Крокус», «Червоний хрест», «Карітас», також дитяча кімната міліції, і, звичайно, міський і районний центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. В обов'язок соціального педагога входить не лише робота в школах, але і робота з інвалідами, людьми з особливими потребами та похилого віку, дітьми із неблагополучних сімей. Суспільство сьогодні особливо потребує таких працівників, впевнений Валерій Ковтун, директор установи. Оскільки сьогодні держава потребує особливої уваги до молоді, до проблем, пов'язаних з наслідками війни на Сході. І тому наше завдання є державним завданням. І ми говоримо, що сьогодні завдання підготовки фахівців є на рівні питань національної безпеки. Отримавши диплом молодшого спеціаліста, випускники Коломийського педагогічного коледжу мають змогу продовжити навчання. Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника пропонує підвищити кваліфікацію до рівня бакалавра чи магістра.